У Куп'янському районі Харківської області загинув 52-річний старший лейтенант Володимир Рикунович з Володимирського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці у Столуцької громади. Чоловік був старшим лейтенантом 1971 року народження. Воїн Володимир Рикунович загинув 13 січня 2024 року у Куп'янському районі Харківської області. Інформацію щодо дати прибуття тіла та похорону героя повідомлять. Згодом редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.